У понеділок, 1 січня, військовий корабель Ірану Елборс увійшов до Червоного моря. Про це повідомляє Ройтарс із посиланням на іранську інформагенцію «Сесним». Причини цього рішення не були повідомлені, проте зауважується, що іранські військові кораблі активно діють у регіоні з 2009 року, зокрема для забезпечення безпеки морських шляхів. Раніше було повідомлено, що Лондон і Вашингтон готуються до ударів по хуситам в Ємені, підтримуваним Іраном, через їхні напади на цивільні кораблі у Червоному морі. Вашингтон і Лондон розробляють план потенційних військових ударів по хуситам, ініційованих Іраном, що підтримують його. Міністр оборони Великобританії Грант ШППС заявив, що його країна готова вжити прямих заходів проти хуситів через їхні напади на цивільні судна в Червоному морі. ШППС визначив ситуацію в Червоному морі як випробування для міжнародної спільноти. Він застеріг, що невдала оборона Червоного моря може спонукати загрози в інших регіонах, таких як Південно-Китайське море та Крим. За даними зателекраф. 1 січня США та Великобританія можуть оприлюднити безпрецедентну спільну заяву як останнє усне попередження для хуситів. Також обговорюється можливість приєднання інших країн до цієї заяви. Щодо можливих військових заходів, британські засоби масової інформації вказують на ймовірність авіаударів по об'єктах хуситів. Міністр ШАППС в коментарі для видання Зазначив про можливе направлення у регіон фрегата високомолекулярні сполуки Великобританії HMS Lancaster на додачу до ракетного есмінця HMS Diamond, який вже знаходиться в Червоному морі. Ще у грудні 2023 року США оголосили початок операції просперити Гадеан у Червоному морі та Аденській затоці після нападів Хуситів на комерційні судна. До операції долучилися Великобританія, Бахрейн, Канада, Франція. Італія, Нідерланди, Норвегія, Сейшельські острови та Іспанія. Незважаючи на ці заходи, хусити продовжують напади, останній з яких був напередодні на судно компанії Мерск. Високомолекулярні сполуки США відбили напад, знищивши три човних хуситів та вбивши щонайменше десятьох повстанців. Мерск тимчасово призупинила свої операції в регіоні через цей інцидент. З початку війни Ізраїлю проти палестинського угруповання Хамас 7 жовтня хусити розпочали обстріли ізраїльської території та атакувати судна в Червоному морі. Вони стверджують, що це пов'язано із захопленням, ймовірно, ізраїльських суден, хоча моніторингові джерела вказують на інші країни призначення. За даними США, з 19 жовтня було 23 атаки хуситів на цивільні судна.